Привіт, маленькі глядачі нашої чудесної програми. Сьогодні будемо з вами продовжувати дізнаватися цікаві факти про усе на світі. І одразу до вас і до тебе, Даша, таке запитання. Ти знаєш, хто такі куноті? Зараз я тобі скажу, куноїті. Не знаєш, мабуть. Зовсім не знаєш, навіть не здогадуєшся, хто це може бути. Ну, я тобі добре відповім, тому що, якщо чесно, я сам, коли подивився, прочитав, думаю, хто ж такі ці куноїті, тому що я навіть сам не зрозумів, хто воно таке. І зразу вам кажу, це жіночки-ніндзя, насправді. Отакі от паночки, які так само, як ми звикли дивитися в мультсеріалах, у фільмах, такі ніндзя, серйозні чоловіки, які постійно там борються з чимось, когось перемагають, щось намагаються довести, що добро завжди перемагає зло. Ніндзя тобі щось говорить? Да. От. І оце уяви собі ніндзя зазвичай чоловіки, а тут жіночки, насправді, які так само от займаються такими бойовими тренуваннями. Але є один невеличкий нюанс, тому що найголовніше для жіночок, якщо, от дивись, якщо чоловіки, коли тренуються, їх намагаються робити дуже сильними, такими спортивними, витривалими, щоб вони могли там перемогти величезну кучу ворогів. А жіночки, навпаки, їх намагаються робити скритними такими, знаєш, дуже-дуже скритними, та для того, аби вони використовували свою жіночність та красу. Тобто, щоб жіночка зачарувала спочатку свого ворога, а потім якимось таким підступним, хитрим, як лисичка, просто планом, якимось розбила просто чоловіка своєю красою та неповторністю. Тому далі пропонуємо вам переглянути сюжет про куноїті. Привіт, хлопчаки та дівчата! Ви, звичайно, знаєте мультик про відважних черепашок-ніндзя. Та мало хто знає, ким були справжні ніндзя. А ще менше знають, що серед них були навіть дівчата. Куноїті – саме так називалися японські дівчата-ніндзя. У шовкових складках їхнього одягу ховалися сюрікени – це металеві зірочки для метання, а у зачісках – загострені шпильки. А ще куноїті мали металеві кіхтики та віяла, в які ховалися ножі. Недарма ж їх називали смертоносними квітами. Куноїті були гарними шпигунками, талановитими акторками та неперевершено зналися на отрутах. Виявляється, отакі підступні жіночки – ті куноїті, тому що знають абсолютно все. І отруту знають, і як бути красивою вони знають, просто все. Ти б хотіла бути куноїті? Ні. Не хотіла бути підступною? Угу. А ти хотіла бути, мабуть, доброю та красивою просто. Ну, добре, тоді я тебе запитаю, мабуть, ще й розумною, да, насправді? Тому що розумною бути – це дуже-дуже круто. Чи знаєш ти, хто такі бурбулі? Бурбуль, якщо бути точніше. Порода така є, собаки. Чуть-чуть. Чуть-чуть? Зовсім трохи знаєш? Ну, розповідай. Ну, це порода собак? Ні. Не относятся к домашним, так как они агрессивные очень. Вони дуже агресивні. Они полудики. Полудики. Ну, насправді, якщо я тобі трохи зараз розповім історію, насправді це службові собаки з дуже хорошими охоронами саме вони оберігають. Якостями, як і у більшості собак цього роду. Насправді, їх довгий час використовували для охорони будинків і навіть залишали одних на фермах. Уявіть собі, що собака тримала під контролем цілу ферму. Тобто, ніхто не міг зайти, там залізти, перелізти. І насправді, да, якщо хтось залазив до цієї ферми, чи хтось починав там щось казати, погане, щось робити, не дай Бог, там щось викрасти ще, то собака одразу, звичайно, починала за ним ганятися по усій фермі. Пізніше цими собаками зацікавилися кінологи з Південної Африки і почали роботу щодо її удосконалення. І от я пропоную просто зараз подивитися усі подробиці цієї породи у наступному відеодоробку. Бурбуль – це порода собак, яка вражає своїми чималими розмірами та характером справжнього воїна, з відповідною до цього миттєвою реакцією та особливим темпераментом. Бурбуль є досить врівноваженою та думаючою породою, яка контролює свої дії чітко та виважено. Також вони енергійні, граційні та сміливі тварини, які підкоряють своєю відданістю та прихильністю з першого погляду. Особливими рисами цього пса є незалежність та самостійність. Він має прекрасне співвідношення розумових здібностей та розвинених фізичних якостей. Також бурбулі – гарні та ніжні няньки для дітлахів. Ви
Виявляється, отакі вони можуть навіть і покусати, якщо потрібно, можуть навіть і понянчити, якщо вам також це потрібно. Ну, на сьогодні у нас все, малята, тому сподіваємося, вам було цікаво і ви дізналися та запам'ятали багато нового як про цуцика, так і про таємничих жіночок-ніндзя. Ми з вами прощаємося, але зовсім ненадовго.